такая информация, что греко-католики в Украине поддержали раскол в православии в Україні і ведуть переговори в осоєдненні із православними. Що скажете на цю інформацію? Дійсно, така інформація є, коли стамбульський патріарх Варфоломей не вилазить із Ватикана і часу там їздить, сидить, служить. А тут на Україні греко-католики, посприявши розколу між православними, готові навіть часть своїх людей дати подгиби православних у розколі. Я споминав у Мукачеві, як до мене підійшла група стареньких жінок-уніаток, котрі повірили, що да, вони перейшли в Київський патріархат, щоб підтримати оту общину, але вони остаються греко-католичками. А пак взагалі уніати з православними хочуть воссоєдинитися в Україні, то вже не секрет, то вони вже тепер демонструють удивительну таку собі, я би сказав, дипломатію. То вони утікали від православ'я, щоб з'єднатися із Римом, то тепер вертаються до союзу із православними. Що це значить? Це тема отдельна, весьма серйозна, но у любому случаю, що не в законне, канонічне вони не вертаються, а в сумнівне, бо маємо в Україні 4 українські, всі 4 українські і всі 4 неканонічні церкви, а ПЦУ рахує, що вона канонічна, бо прийшла із Турції, хоча та церква не сміла перейти на територію, де є у нас уже Українська православна церква, де є предстоятелем блаженніший митрополит Онуфрій. В общем, це вопрос другий. Ідеологія такого воз'єднання в форматі секторального сопричастя були розроблені або зафіксовані одним богословом з Галичини Мироном Бендиком, ректором семінарії в Дрогобичах, доктор їх католицького богослов'я. Кажуть, защитився в Любліні, в Польщі. Його труд «Еклезіологія» знаходить в основанні якісь там об'єднуватися з православними, звісно, Київського патріархата, і Стамбульським патріархатом. Для сопричастя, вони пишуть, не мусить бути і одна структура, бо ми уніати, пишуть вони, маємо сопричастя і з Римом, і з Стамбулом, і не мусимо навіть общатися з Московським патріархатом. Це їх така позиція. То, що воно не в'яжеться із ученням православної церкви, вони до того не обращають, така собі вольна трактовка церковних законів. Фактично, в нашому понятті, уніати – це ті люди, які одійшли від православ'я, з'єдналися з Римом. А от та часть уніати, особливо на Україні, котра рахує, що вона свободна і від одних, і від других, це, звісно, обикновенна секта з православними такими богослужебними елементами. Скорше від усього, ідеологію таких поступків ми знаходимо в труді Мирона Бендика «Еклезіологія митрополитів Української греко-католицької церкви ХХ століття». Які основні постулати її? Я вже споминав за Мирона Бендика. Через 20 років по заключенню Унії Брестської перший раз Рим прийняв закон, що не може їм служити службу в'єдно із православними. Бо многі случаї були, що путалися, рахували, що то можна і туди йти. Однак часть уніатів галицьких, я вже вам казав, не рахують себе обрядовими католиками, це як католики східного обряду, а заявляють, що вони суть свободні від Рима, тобто вийшли із структури православ'я, але не вийшли у структуру Рима реально. Вони рахують себе православними в Україні, які мають сопричастя, як вони рахують з Римом, але суть православними. Цілий набор ізуїтських казок. Або, як вони говорили, уніати мають бути 100% похожі на православних, але бути 100% католиками. Упом'ятаний труд Мирона Бендика «Еклезіологія митрополитів УГКЦ ХХ століття» дійсно в
впитала в себе всю ізуїтську практику, як треба виляти відступникам, якими суть вони, що робити, як треба з розкольниками поступати, якими суть, як відомі в Україні псевдопатріархи. Ви оцініть, що коли уже частина людей, бувших православних, отойшла від православ'я, а далі вони гадають і фантазують, що вони дійшли, не дійшли, це вже їхні так називаємо свободні толкування. Но відношення до церкви православної вони не мають. Я ще би повів, що є в Україні 4 православні церкви. І з усіма іми, тобто не канонічними, уніати з любов'ю контактують. І навіть, як чуємо, хотіли б навіть об'єднатися з ними. Но вони держаться на розстоянні від канонічної церкви або наоборот. Поддержали розкол, хоча ми знаємо, що на Галичині ще одна є греко-католицька церква. Так от та, незалежно від тої офіціальної греко-католицької церкви, коли вийшла на вулиці Львова і молилися, так їх поліція розгонала. Якими аргументами? Уніатська, греко-католицька може бути лише одна. Ну, то, що в Україні 4 православні можуть бути, так вони казали, тут знову така собі фантазія людей, які до православного богослов'я, до православної еклезіології нічого не мають. Наприклад, 5-й пункт труда Мирона Бендика. Він пише: «Христова церква в Україні відома з часів хрещення Русі, як Київська митрополія. Історично виростала з візантійської традиції, будучи складовою частиною Константинопольського патріархату. Органічно поєднана з Кирило-Мефодіївською спадщиною, щедро черпаючи з богословських, літургійних, канонічних і духовних джерел християнського Сходу та плекаючи власну автохтонну культуру. Київська церква перебувала в сопричасті і єдності церквою християнського Заходу та Петровим наступником Папом Римським». Офіціальна позиція Української греко-католицької церкви указана її економічному вченні, в якому в 5-му пункті ми читаємо так: «Христова церква в Україні, відома з часів хрещення Русі як Київська митрополія, історично виростала з візантійської традиції, будучи складовою частиною Константинопольського патріархату, органічно поєднаною з Кирило-Мефодіївською спадщиною, щедро черпаючи богословських, літургійних, канонічних, духовних джерел християнського Сходу та плекаючи власну автохтонну культуру, Київська церква перебувала в сопричасній єдності з церквою християнського Заходу та Петровим наступником Папою Римським». Щось таке найтолкують другі богослови, по крайній мірі в цьому пункті все насипано у різному розумінні.